Организация Объединенных Наций опубликовала опрос, по которому 22,4% населення голодають українського. Неправда. У доповіді ООН сказано, що у 2018-2020 роках менше 2,5% населення України страждали від недоїдання. 2,5% знаходилися в серйозній продовольчій небезпеці, ще 17,4% – в помірній продовольчій небезпеці. Недоїдання – це регулярна нестача їжі для підтримки енергетичного балансу для нормальної життєдіяльності. Помірна продовольча небезпека означає відсутність доступу до здорової та збалансованої дієти. Серйозна продовольча небезпека – це недостатнє харчування, що може, зрештою, призвести до недоїдання. Отже, менше 5% українців перебували в стані близькому до голоду, а в 17% населення виникали проблеми з регулярним доступом до здорової їжі. Передусім, це зумовлено конфліктом на Донбасі. Більшість населення у продовольчій небезпеці проживає на тимчасово окупованих територіях. Люди, які вже живуть в цій ситуації, і у яких сьогодні соціологи запитали, чи вважають вони ситуацію сьогодні в Україні геноцидом української нації, так більше половини людей в країні сказали так. Неправда. Ми не знайшли опитувань, де в жителів України питали би, чи вважають вони нинішню ситуацію геноцидом. Навряд чи соціологічна компанія, яка піклується про свою репутацію, ставила би респондентам таке маніпулятивне питання. Юлія Тимошенко та її однопартійці неодноразово описували соціально-економічне становище в Україні як геноцид. Проте Український інститут національної пам'яті закликає політиків не вживати термін «геноцид» у цьому контексті. Геноцид має чітке визначення в міжнародному праві. Це свідомі дії для повного або часткового знищення національної, етнічної, релігійної або расової групи. Вживання поняття в неправильному контексті заради посилення емоційного впливу є маніпуляцією. Якщо абстрагуватися від того, що там як-то причастен Лукашенко і Путін, да, як кажуть європейці, хоча я впевнений, що Росія там ні при чому. На самом деле в этой истории, то это полный бред. Вы сначала пускаете в одну только Германию 500 тысяч сирийских беженцев в 2015 году, а в 2021 вы 3000 иракских беженцев не готовы принять. Бред какой. Маніпуляція. ЄС не пускає нелегальних мігрантів тому, що міграційна криза на кордоні з Білоруссю є штучною. Ще в червні Лукашенко заявляв, що не буде стримувати потік біженців. А Державна туристична компанія Білорусі допомагала біженцям потрапляти до Європи, спрощуючи візовий режим із країнами Близького Сходу. Крім того, навіть були організовані додаткові авіарейси з Іраку до Білорусі. Також польські прикордонники оприлюднювали докази, що білоруські силовики координують мігрантів та допомагають їм штурмувати кордон. Росія щонайменше не заважає режиму Лукашенка використовувати мігрантів як зброю, а також звинувачує Захід у цій кризі. Якщо нам сьогодні вигідно торгувати з сусідами і вигідно покупати газ по прямим контрактам з Росією, то потрібно це робити. Якщо потрібно знімати економічну блокаду і розуміти, що нам потрібен сьогодні наш український уголь, який знаходиться на неконтролюємих територіях, то потрібно приймати важливе державне рішення. Маніпуляція. Під час оцінки економічної вигоди не можна ігнорувати політичну ціну питання. Якщо Україна погодиться на прямі поставки газу з Росії, остання зможе знову шантажувати нас. Як це, наприклад, було під час газових війн 2005-2006 років та 2008-2009 років. Поставки з Європи гарантують, що Україна матиме стабільне постачання газу. Якщо ж Україна вирішить торгувати з квазіреспубліками, це піде на користь проросійським бойовикам, а не українцям на окупованих територіях.